змогли так швидко зняти цей фільм, тому що ну, ми планували, що ми будемо знімати його 2 роки, тому що ми по сезону не встигаємо зняти за 1 рік. Робота кінопродюсера полягає в тому, щоб зробити фільм від початку до кінця, від ідеї і до вже готового фільму. Ми робили цей фільм для масового глядача. Так. Це не артхаусне кіно, це глядацьке кіно. Це кіно для всіх. Для всіх українців перемога в душах вже здійснилася. І тому ми прийняли рішення, що нам треба робити прем'єру в цьому році. Пане Максиме, вітаю вас на телеканалі «Конкурент ТВ». І сьогодні хочемо поговорити про кінострічку «Довбуш». І, власне, про те, коли ви вперше дізналися про ідею створення такого фільму. І що вас надихнуло взяти участь в його створенні? З Олесею ми знайомі... Ну, дуже давно, скажімо так. Ну, більше 20 років. І працюємо разом, так, всі фільми ми робимо разом. І ідея про Довбуша в нього, якщо я не помиляюсь, з'явилася одразу після того, як ми закінчили «Поводиря». І він просто казав, що було б класно зняти фільм про Довбуша. Є багато легенд, є багато історій. Хочеться створити таку от свою легенду. І він просто носив це в собі, але ну, Олесь часто про це розказує, про те, що коли він був на Майдані і там, побачив, що відбувається, він ну, для себе якось прийняв рішення, і він зрозумів, що наступний фільм його буде «Довбуш». І він почав думати над сценарієм, над якимись там рішеннями сценарними. І десь вже в 17-му році він пішов, сказав, ну от є такий Василь Портяк, класний сценарист, він, до речі, вже покійний. Давай звернемося до нього. Він ще давно для Осики намагався писати щось про Довбуша. І так і не написав, але він багато дуже знає про це. І ми звернулися до Портяка, ми почали з ним працювати, він приніс нам перший драфт, сценарій, ми подивилися. Ну, він дійсно був непоганий. Він дійсно був непоганий, ми зраділи, почали працювати далі. Потім ми зрозуміли, що ну, Портяк зробив все, що він міг зробити над сценарієм, і ми почали долучати інших авторів. І нарешті ми долучили того ж автора сценарію, з яким ми працювали на «Поводирі», він живе в Америці. Він говорить українською, але не пише. Поль Валянський, він викладає в Лос-Анджелесській кіношколі, він ну, дуже гарний драматург. І ми почали доопрацьовувати цей сценарій вже з ним. Ну, і працювали вже, по суті, Олесь і Пол. Ну, і ми отримали цей сценарій. Тобто ми почали вже препродакшн, сценарій ще дописували. І дописували його майже до початку зйомок. От. Ну, і в 2018 році ми виграли конкурс «Держкіно». Ми отримали гроші. І почали зйомки. У 18-му році, 19 серпня, ми почали зйомки. Скажіть, це вже не перша ваша стрічка в тандемі разом з Олесем Саніним. Чи виникають якісь складнощі в роботі з творчими особистостями? Можливо, у вас є якісь певні свої бачення і протиріччя в написанні сценарію? Ні, ну, в даному випадку Олесь, ну, це його авторський продукт. Я, ну, те, що я міг робити ну, при написанні цього сценарію, я міг просто писати, ну, прописувати свої коментарі, а потім ми їх обговорювали. Ну, просто я казав, там було, я вважаю, що може бути так, так і так. Він слухав, від чогось він відмовлявся, щось він там враховував, але ну, остаточне слово завжди було за ним. Я не міг настоювати на якихось своїх там, рішеннях чи вимагати від нього, щоб він робив так чи інакше. Ні, ну, він робив те, як він вважав за потрібне. Розкажіть взагалі, чому полягає робота кінопродюсера? Робота кінопродюсера полягає в тому, щоб зробити фільм від початку до кінця, ну, від ідеї і до вже готового фільму. Тобто продюсер працює із сценаристом, із режисером, потім він наймає всю знімальну групу, всіх повністю членів знімальної групи, потім починається виробництво, ну, шукає гроші.
робить бюджети. От. Це, певно, саме перше, ніби як перший етап, так? Ну таке, так. Знайти сценарій, зробити сценарій, прорахувати сценарій, знайти гроші на цей сценарій, потім найняти знімальну групу для цього сценарію, і потім починати знімальний період, монтажно-тонувальний період, і все це контролювати гроші, контролювати, як воно знімається, що ми маємо, який матеріал ми маємо, людей, які працюють над цим проєктом. Ну, тобто, повністю все. Ну, стрічка «Довбуш» є найдорожчою в історії українського кіно. Ну, так? Можна так сказати, так, що стрічка «Довбуш» майже на сьогодні, ну, мабуть, що на сьогоднішній день є. Якщо не секрет. Що ж ви всі питаєте про гроші? Ну, це відкрита інформація, до речі. Бюджет фільму складає 122 мільйони гривень. Скажімо так, іноземні колеги мої, коли дивляться цей фільм, вони не вірять, що ми зробили цей фільм за такі гроші. Вони рахують, що він мав коштувати, ну, як мінімум, в 10 разів дорожче. Без сумніву, що стрічка такого масштабу потребує, ну, великих вкладень, як ви вже назвали певні суми. Скажіть, звідки була можливість долучити інвесторів? І взагалі, як цей процес відбувається? Ви приходите до інвестора і кажете, працюємо? Ну, перший крок і те, що тобі, ну, гарантує в подальшому пошук інвесторів і залучення коштів, це гроші від Держкіно. Ми пішли на конкурс, ми виграли конкурс. І ми отримали, ну, більше половини бюджету від Держкіно. 65 мільйонів гривень ми отримали від Держкіно. Маючи ці гроші, ми вже маємо гарантію, ну, того, що ми цей фільм зробимо, що в нас є ці гроші, а ми можемо рухатись далі. І ми вже можемо приходити до інвесторів і казати, в нас є половина бюджету. Вони вже розуміють, що, ну, ми вже серйозні люди, і ми вже, ну, працюємо над фільмом. У нас є гроші, тому вони розуміють, що вони можуть долучитися і проінвестувати. Ну і починається пошук інвесторів і спонсорів, бо в нас були і такі. Були люди, які просто давали гроші за ідею, вони розуміли, що це класне українське кіно, воно необхідне зараз. Ну, це було ще там у 18-му році, у 19-му. Ні, я б не хотів розголошувати, ну, тому що вони не дуже хотіли, щоб ми називали. Публічно виходили в публічний простір. Ну, одним, скажімо так, з інвесторів був ТРК «Україна» на той момент. Ну, він тільки не так давно перестав існувати. Вони купили права на фільм і також вони проінвестували гроші в кіно. От. І далі були приватні інвестори. Ну, це був, насправді, це дуже важкий шлях, тому що були певні домовленості, коли ми заходили в кіно, ми розраховували на те, що там деякі бізнесмени підтримують нас, потім з різних причин вони відмовлялися, ми починали пошук нових інвесторів, і тому там, ми не могли так швидко зняти цей фільм, тому що, ну, ми планували, що ми будемо знімати його 2 роки, що ми по сезону не встигаємо зняти за 1 рік. Але наступний рік були проблеми з фінансуванням, потім почався ковід, не могли приїхати до нас польські актори, які нам були конче необхідні. От, потім. І весь час ми шукали, тобто хтось відвалювався, хтось додавався. От, і тому ми знімали фільм в 3 етапи. Тобто ми 3 роки, 3 сезони ми знімали по шматку. От, і так і рухались. Ну, перед 3-м етапом ми знайшли остаточні гроші на завершення фільму і на монтажно-тонувальний період. І от ми маємо нарешті фільм. І ми планували вийти з прем'єрою в жовтні 21-го року ще. Чому тоді так стрималися? От, був ковід. Ми дуже боялися того, що буде локдаун в Україні. Так. І розумієте, ну, для того, щоб вийти з фільмом, треба вкласти гроші в рекламну кампанію. І це не малі гроші. Якщо ти їх вкладаєш, і фільм закривають кінотеатри, ті гроші вони заграють. І тобі треба буде знову робити цю рекламну кампанію.
І ми всі порадилися, і порадилися, у нас, ну, ви знаєте, у нас є спонсор Львівський, який нас також підтримувала. Вони проінвестували, це були інвестиції, це були спонсорські гроші, які пішли в кіно, а також вони вкладали свої гроші в рекламну кампанію. От, і ми поговорили з усіма, з прокатником, зі спонсором, між собою, і вирішили, що ні, це дуже ризиковано, тому що був приклад фільму Михайла Ілієнка, де, до речі, теж був продюсером і знімав там частинку «Толока». Коли вони провели прем'єру, а на наступний день був локдаун, і всі кінотеатри були зачинені. Власне, так. Ну, от, тому так. Скажіть, ну, а розкажіть взагалі план про рекламну кампанію, ну, наразі. Типу, якщо ви тоді не планували, а зараз? А зараз у нас йде рекламна кампанія. Зараз йде реклама на центральних каналах, на ICTV, на новому каналі, йде реклама на радіо. Це і Байрактар радіо, і Радіо Рокс, і Бізнес радіо, і Енерджі радіо. От, є реклама в метро, в тих містах, де є метро. От, є наружна реклама, зовнішня реклама на білбордах, і це і реклама чисто фільму, і реклама з Львівським разом. Ну, ви бачили. Так, Лучу так. Луцьку також є реклама «Львівський довбуш», як наша колаборація така. От, також є різні ще рекламні прояви. Це і мерч, який... Плануєте ще якісь такі колаборації з якимись відомими брендами? Дивіться, в нас вже є колаборація з брендом, який робить вишиванки, Сварга. Угу. Вони випустили вишиванки Довбуш з нашими символами, символікою, з легендами нашими. Є ювелірний бренд, який зробив ювелірку, надихаючись тим, що вони побачили в фільмі Довбуш. І, до речі, вона дуже, дуже класно вийшла в них. От, є всі свої, от, які так. теж зараз роблять капсульну колекцію. Круто. Довбуш, і вона от має от вийти. Шкарпетки Довбуш, книга Довбуш, новелізація сценарію, виходить книга Довбуш. Ви вперше показали стрічку бійцям 68-ї бригади, власне, імені Олекса Довбуша. Їздили разом на схід. Скажіть, як взагалі виникла ця ідея, що спочатку показати бійцям? Та ви знаєте, вона якось сама собою народилася ця ідея, тому що ми розуміли, що, ну, спочатку, коли почали, тобто, ви знаєте, в нас остаточна дата прем'єри була 12 травня 2022 року. Ну, і вона не сталася, і ми тоді зробили заяву, що прем'єра фільму буде після перемоги. Але, ну, от ми зрозуміли, що, ну, в якийсь момент, що перемога духу, вона на часі зараз здійснилася, що є, ну, що так. українці вистояли, ми зберегли державу, всі прикладають максимум зусиль для того, щоб вигнати ворога з нашої землі, і ми зрозуміли, що перемога в душах вже здійснилася. І тому ми прийняли рішення, що нам треба робити прем'єру в цьому році. Разом з дистриб'ютором ми вибрали дату, що це буде 24 серпня, День Незалежності. І одразу в нас народилася ідея про те, що було б, ну, правильним рішенням зробити цю прем'єру, першим показати цей фільм військовим. І ми знали, що є така бригада, що є бригада імені Довбуша. І ми подумали, ну, кому ж, як не їм, показати цей фільм першим. Це буде дуже символічно для нас. Ми зробимо дуже великий подарунок хлопцям, тому що, ну, дійсно, це їм дуже потрібно. Ми вирішили, почали домовлятися з генеральним штабом, пояснювати, навіщо ми це зробимо. Нас підтримали. Ідею. От, ідею підтримали. І ми з Олесем сіли в мою машину, загрузили туди екран, проектор. Звук, проектор. Да, назбирали по друзям в Києві. От, це все загрузили. Взяли з собою нашого там друга і двоюрідного брата Олеся Діму Саніна. От, з камерою, от, щоб це зафіксувати. І ми поїхали туди і зробили два покази в два різні дні, тому що там є ротація, хлопці воюють, і хтось міг, хтось не міг, і ми хотіли показати, щоб це побачили всі. Які емоції викликало в хлопців наших? Знаєте, на початку вони сиділи як камені. Ну,
було таке враження, що от їм сказали, приїхало кіно, ви маєте його подивитися. Mm-hmm. Вони прийшли, сіли, і я так, ну, потім ми вже з ними розмовляли, і кажуть, ми особливо нічого не очікували від українського кіно. Тому, ну, привезли кіно, треба подивитись, ну, подивимось якось там. От, але десь через хвилин 15 вони вже не могли відриватися від екранів, і дві години вони дивились цей фільм, хтось впізнавав свої рідні міста, хтось просто дивився на фільм, і вони були, ну, до речі, дуже в великому захваті. Їх це, ну, ми потім з ними ще спілкувалися, з деякими з них там, до першої ночі. От, вони розповідали там про своє життя, як він, ну, про фільм, які враження від фільму. Ну, тому, ну, це була така дуже класна і класна подорож. І емоційно було дуже. Скажіть, Луцьк вже четверте місто, з яким ви приїжджаєте з допрем'єрним показом. Взагалі, як українці зустрічають цей фільм? Знаєте, дуже гарно. З враженнями. Дуже гарно. Ну, перший раз ми показали фільм, це було відкриття Одеського фестивалю. Там були і українці, і не українці, бо це фестивальна публіка. От, фільм всім дуже сподобався, всі дуже довго аплодували. Ну і так далі, далі. А наступного дня ми поїхали до Франковську. І там ми зробили аж три покази. В великому залі по 500 місць. Зал був повний. Люди докладували дуже довго, хтось там приніс з собою трембіт, заграв на трембіті. Mm-hmm. Після показу люди заспівали «Довбуш, ходить Довбуш молоденький» всім залом. От. Були дуже щасливі, всі дуже дякували. І я навіть стояв вже, ну, одне діло там в залі, всі там поаплодували, позадавали питання. Я потім просто вийшов і стояв вже на виході, ну, стояв, палив, курив. От, і просто слухав, люди проходили, і майже всі казали, боже, який класний фільм, файне кіно, вау, супер. Ну, тобто вони дійсно йшли і між собою вже розмовляли, їм вже не треба було від когось ховатися, там, вони вже виражали свої справжні емоції. І це було дуже приємно. Я розумів, що дійсно фільм подобається людям, він необхідний, тому що буквально повні зали, вони всі чекали, коли закінчиться фільм, щоб ми поспілкувалися з ними, щоб позадавати питання Олесю, акторам. Mm-hmm. От, тому я вважаю, що у Львові також все пройшло дуже класно. Фільм був дуже класно сприйнятий. Був мер міста, який вийшов, подякував, сказав, що дуже гарне, класне, необхідне кіно зараз. На часі, дуже на часі. Mm-hmm. Так. Скажіть, що ви очікуєте від прем'єри 24 серпня у Києві? Чи зайде він масово глядачам? Які ми очікування взагалі? Ми робили цей фільм для масового глядача. Так. Це не артхаусне кіно, це глядацьке кіно. Це кіно для всіх українців. Я думаю, що, ну, його мають подивитися всі, хто живе в Україні. Я думаю, що, ну, більшості воно сподобається. Більшості. Який прогноз? Чи стане цей фільм окупним? В Україні він не стане окупним. Ну, я назвав вам реальну цифру. Mm-hmm. Ми розуміємо, що, ну, по-перше, в нас нема тих кінотеатрів, які були до війни. А в нас немає частини території, на жаль. В нас немає багато людей, які поїхали за кордон. Ну, але ми покажемо фільм і там, за кордоном, і українці побачать його. Тому що і в Чехії, і в Словаччині, і в Німеччині, і в Ізраїлі, де є українці, і в странах Балтії, де є українці, вони побачать це кіно. Зараз у нас йдуть переговори про Канаду, Сполучені Штати, тобто в цих Португалію. Країнах вийде в прокат фільм також? Він вийде в прокат, так, і його побачать і українці, і не українці. Ну, тобто в Україні ми, звичайно, не повернемо ці гроші. Ми зможемо повернути частину цих грошей. А далі ми будемо збирати ці гроші по світу. Чи є наразі інші якісь проекти, які в роботі у вас? Чи плани, ідеї вже від реалізації цієї стрічки на майбутнє? Є проекти. Ні, є, ну, звичайно, проєкти. У продюсера завжди є проєкти, розумієте? Постійно в процесі. Продюсер не може жити одним проєктом, закінчив проєкт і потім починає думати, що ж я буду робити далі. Ні, звичайно, ні. Є декілька проєктів в розробці, але єдине, я не знаю, коли я зможу їх знімати, тому що
Як ви знаєте, зараз кіно не фінансується, тому що ну, є що фінансувати. Всі гроші йдуть на Збройні Сили, ну, і це правильно, я вважаю. Зараз один з моїх проєктів – це проєкт про Івасюка, це байопік. А другий мій проєкт – це про те, що ну, відбувається зараз, про війну, але я не буду знімати його. Це документальний? Ні, це ігрові фільми. Ігрові. Це два ігрових фільми, так. Фільми про війну я точно не буду знімати під час війни, я буду знімати тільки після перемоги. Ну, я вважаю, що це не етично робити фільм про те, що зараз відбувається під час того, що відбувається. От. Скажіть, ви працювали з кіно різного жанру? Історичний екшен, власне, Довбуш, сімейне фентезі «Фокстер і Макс», історична драма «Поводир». А в яких жанрах ви би хотіли ще пробувати себе? Те, що не знаю. Тут же питання навіть не жанру, а якості сценарію. Сценарію. Так. Якщо це буде якийсь там фантастичний, містичний детектив, але буде дуже класний, потужний сценарій, я буду робити його. Якщо це буде там суперкласна там, мелодрама навіть, я буду робити її. Ну, головне, щоб сценарій мене якось зачепив, і я відчував, що ну, я годен віддати там декілька років свого життя на реалізацію цього сценарію. Ну, це ну, не те, що взяв, зробив за за тиждень і все. Це ти вкладаєш роки свого життя в цей проєкт. Сценарій – це скільки відсотків успіху від фільму? Ну, 50. А решта 50? А решта 50 і 50 – це вже як реалізований цей фільм. Акторський склад. Акторський склад, безумовно. Режисер, оператор, актори, бюджет, те, що ти можеш собі дозволити, команда, художники, каскадери, там, ну всі. Тобто, ну, для того, щоб отримати якісний продукт, ти маєш зібрати найкращих фахівців. Так. Скажіть, ви говорили, що до фільму залучені польські актори. Як вони взагалі відреагували на цю пропозицію, на ідею створення такого історичного нормально, фільму? Абсолютно нормально. Ми ну, для себе провели так, внутрішній кастинг. Так. Ми подивилися акторів, ну, бо ми залучали дуже класних акторів. Ми розуміли, що ми не будемо їх викликати на якісь проби чи щось. Ми просто подивилися їх роботи в попередніх фільмах. От. Чи підходять вони нам типажно, зв'язалася з ними, відправила їм сценарій, і вони погодились одразу. Тобто у нас не було такого, що ми комусь відправили, він відмовився, ми почали шукати далі. Матеушу Костюкевичу відправили, він почитав, він сказав, все, я працюю з вами, все класно, мені все подобається. Він хотів зіграти негативного героя, йому це, ну, бо він такий, ви бачили, він красун, він грає завжди позитивних персонажей, а тут йому запропонували негативного персонажа, і він з радістю взявся. А також Агата Бузик, вона почитала сценарій, теж також сподобалась роль, і вона з радістю пішла і працювала з нами, весь, ну, без питань все було взагалі. І Єжи Шейбл також, який зіграв Потоцького, теж подивився, почитав. Не було жодних якихось, що ви там не так показуєте поляків, чи там, чому поляки такі. Вони розуміли, що це не поляки такі, це вони будуть грати конкретних персонажів, бо є, у нас є і хороші поляки, і погані поляки. Ну, не те, що вони поляки, вони просто, ну, є шляхта. От, там конкретно от два персонажі, це просто два негативних персонажа, які поводяться ну, таким от чином. Всі інші поводяться інакше. Тому тут не може бути питання якихось національних питань чи ще якихось питань. Це просто ну, це історичний факт, що, ну, що тоді на цих землях була польська шляхта. І от ці конкретно ці от люди, наші ну, от герої, антигерої, вони поводилися себе так. Вони там намагалися заключити якусь угоду з російською царицею, скинути польську корону. О, тому в нас все правильно в нашому фільмі. Скажіть, коли буде прем'єра в Польщі? Ви говорили, що я думаю, що буде прем'єра в Польщі в листопаді. В листопаді. Так, бо вже права продані в Польщу. Зрозуміло. Дякую вам за розмову і чекатимемо виходу на широкі екрани, щоб всі могли його побачити. Дякую вам за розмову ще раз. Дякую.